Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку формула планка та світлові кванти. Давайте разом повторимо відомі нам речі. В класичній фізиці існувало два погляди на природу світла: корпускулярна теорія та хвильова теорія. Ісаак Ньютон. Який зробив величезний внесок в фундаментальний розвиток фізики, математики і астрономії, вважав світло потоком частинок, і такі частинки назвав корпускули. Християн Гюйгенс був прихильником хвильової теорії. Він вважав, що світло це хвилі, які заповнюють навколишній простір і проникають всюди всередину тіла. Завдяки корпускулярному явленням можна пояснити прямолінійне поширення світла, дисперсію. Завдяки хвильовим властивостям світла можна пояснити інтерференцію, дифракцію, поляризацію. Джеймс Максвелл теоретично довів, що світло є окремим випадком електромагнітної хвилі. Крім видимого світла, ми також знаємо. Радіохвилі, інфрачервоне випромінювання, ультрафіолетове випромінювання, рентгенівське випромінювання та гамма випромінювання. Густав Кіргов нам знайомий за правилами розрахунку електричних кіл. Але він також багато зробив для оптики і довів, що в атомарному стані за даної температури речовина полинає та випромінює однакові довжини хвиль або однакові частоти. Тобто спектри поглинання та випромінювання співпадають, вони взаємно обернені. Для пояснення, випромінювання речовини фізики застосовують модель абсолютно чорного тіла. Абсолютно чорне тіло це фізична абстракція, це модель, яка має здатність пояснювати випромінювання. Таке тіло, яке ми можемо вважати абсолютно чорним, має здатність цірком поглинати будь-яке випромінювання на всіх довжинах хвиль, що потрапляє на це тіло. Ну, Відповідно, тоді до Кіргофа. Абсолютно чорне тіло повинно випромінювати всі довжини хвиль в усьому спектрі. А спектр випромінювання повинен залежати від температури. Наближеною моделлю абсолютно чорного тіла є. Сфера, в якій зроблено великий отвір, всередину цього отвору потрапляє промінь світла, який багаторазово відбивається. Середина сфери може бути і дзеркалом. В результаті відбивання цей промінь світла поглинається, і таким чином дане тіло отримує електромагнітну хвилю. Якщо зайти всередину такої сфери, то відповідно буде і випромінювання абсолютно чорного тіла. Вченими експериментально було отримано криві випромінювання. Ми бачимо експериментальні криві на малюнку Знаходиться по осі абсис довжина хвилі лямбда, а по осі ординат потужність випромінювання. Що відбувається за одиницю часу з одиниці площі поверхні. Пам'ятаємо, що тіло, що отримало енергію, здатне випромінювати. І при випромінюванні, зрозуміло ж, втрачається певна порція енергії. На червоній криві ми бачимо, що вона відповідає температурі 2000 кельвіна. і існує максимум. Це означає, що більша частина. Хвиль випромінюється саме отакої величини для температури 2000 кельвіна. Якщо температуру підняти, то більша частина хвиль буде випромінюватися уже в діапазоні хвиль, які мають меншу довжину. І ми бачимо, що максимум цих експериментальних кривих із ростом температури. Переходить до ультрафіолетової частини спектру. Але спроби вчених одержати формулу математичну за теоретичними обрахунками, на жаль, були дуже невдалими. Тому що е класична фізика не могла е надати е правильне описання експериментальних кривих. Багато фізиків працювало на цю тему. Задаємо, наприклад, Йозефа Стефана і Людвіга Больцмана, які довели, що енергетична світність пропорційна четвертому степеню температури. Також Вільгельм він довів, що добуток температури на довжину хвилі є величина стала, а Джон Релей і Джеймс Джинс показали, що. З ростом частоти та зменшенням довжини хвилі у нас експериментальна крива повинна йти до нескінченності. І така ситуація отримала назву ультрафіолетової катастрофи. Отже, зробимо висновок, що класична фізика не могла описати експериментальні криві, які були отримані. При випромінюванні абсолютно чорного тіла. Необхідне пояснення в 1900 році надав Макс Карл Ернест Людвіг Планк. Він ознайомився попередньо з експериментальними даними і запропонував на зібранні наукового товариства в Берліні емпіричну формулу в якій. Основним було те, що він е, запропонував е, вважати, що електромагнітні хвилі випромінюються не неперервно, а порціями або квантами. Енергія пропорційна частоті випромінювання. Отже, це була гіпотеза. Але ця гіпотеза була геніальною, і е, наразі ми приймаємо, що енергія кванта пропорційна частоті випромінювання, а електромагнітне випромінювання відбувається дискретно е елементарними окремими порціями. Запишемо формулу. Енергія дорівнює H. ню. Енергія позначаємо буквочкою, Є. Е, ню це частота. Вона вимірюється в герцах. Ну, а H отримала назву стала Макса-Планка. І вона, відповідно, дорівнює 6,63 на 10 мінус 34 джоулів на секунду. Також існує зведена стала макса Планка. Вона ділиться на 2 пі. І тоді у нас о, вона буде дорівнювати 1,5 на 10 мінус 34. Джоуль помножена на секунду. Для наближених обчислень можна 10 мінус 34. Таким чином, світло має електромагнітну природу і йому притаманні двоїсті квантові хвильові властивості. Саме цю двоїстість і мають на увазі, коли говорять про корпускулярну хвильовий дуалізм. У видимого світла квантові та хвильові властивості. Виявляються однаковою мірою. Хвильові властивості в першу чергу виявляються в таких процесах, як поширення, тобто те, що ми говорили, інтерференція, дифракція, а корпускулярні у процесах взаємодії з речовиною. Для інших видів електромагнітного випромінювання, які мають іншу частоту та довжину хвилі. Закономірності проявляється нерівномірно. Наприклад, для радіовипромінювання більшою мірою проявляються хвильові властивості, а для ем, рентгенівського випромінювання більшою мірою квантої властивості. Альберт Ейнштейн розвинув цю теорію і дійшов висновку, що монохроматичне світло малої густини поводиться як певна незалежна сукупність частинок. Квантів, які мають енергію ашню. Пізніше такі кванти стали називати фотонами. Розглянемо основні властивості фотонів. Фотон це цікава, елементарна, незвична частинка, що характеризує квант світла. В першу чергу фотон є електрично нейтральним, тобто він не має заряду. Швидкість руху фотона не залежить від вибору системи координат і співпадає зі швидкістю світла в даному середовищі. Е, якби це було не так, уявімо собі, що ми знайшли якусь систему координат в якій е, швидкість фотона дорівнює нулю, тоді саме поняття світла було б непридатним, адже світло б тоді не поширювалося. Маса спокою фотона дорівнює нулю. Але е, в той момент, коли ми розглядаємо рух фотона, то, е, відповідно, маса фотона залежить від частоти або довжини хвилі. Давайте подивимося на деякі формули, які нам знадобляться для того, щоб ми могли е, працювати надалі із задачами. Довжина хвилі лямбда визначається як швидкість. А це швидкість світла, поділена на частоту. Е, відповідно, тоді енергія світлового кванта буде дорівнювати H, і щоб знайти ню, нам е, треба це поділити на лямда. Е, також е, ми можемо сказати, що омега, яка дорівнює 2 ню, може бути теж застосована в формулах. І відповідно, знаючи, що ню буде дорівнювати омега ділити на 2π, ми можемо записати, що енергія дорівнює аж омега ділити на 2π. Так, ми можемо застосувати також і зведену сталу Макса Планка, про яку я говорила. І сказати, що енергія буде дорівнювати H. -ом. Якщо ми згадаємо формулу Ейнштейна і розпишемо її як добуток маси на швидкість, а це є імпульс, то ми можемо побачити дуже цікаву формулу, що є імпульс фотона, який дорівнює енергія, що ділиться на. Швидкість. Або може бути застосовано ще й так, аж на лямбда. Це дуже цікава формула, тому що вона показує, що фотон має і корпускулярні, і хвильові властивості, адже кінематична характеристика фотона імпульс пов'язана із характеристикою, що є характерною для хвилі із довжиною хвилі. При поглинанні фотона речовиною вся енергія передається речовині, а імпульс фотона дорівнює енергія, що ділиться на швидкість світла. Фотони випромінюються під час переходів частинок речовини в стан з меншою енергією, під час нерівномірного руху частинок, під час розпаду деяких частинок або анігіляції. Формула планка має величезне значення не тільки в теорії теплового промінювання, а й в установленні сучасних поглядів на будову матерії та на її рух. А квантові уявлення про природу світла дають змогу пояснити ряд явищ, таких як фотоефект, люмінесценція, фотохімічні реакції, розсіяння світла. Для закріплення я пропоную розв'язати задачу. Наприклад, умова задачі буде наступною. Відомо, що чутливість сітківки ока людини для електромагнітного випромінювання у видимому діапазоні жовтого світла дорівнює 3,3 на 10 мінус 18 Вт. Цікаво, скільки ж фотонів потрапляє на сітківку ока людини для того, щоб виникло зорове відчуття і щоб людина. Відчула і побачила якесь зображення. Потужність 3,3 на 10 мінус 18 степені ватт. Жовтий колір відповідає довжині хвилі 600 нанометрів. Довжина хвилі лямда 600 нанометрів. Нехай час буде одна секунда. Знайдемо кількість фотонів, що потрапляють на сітківку ока. Потужність визначається формулою. Енергія, що ділиться на час. Ну, а зазвичай потужність це швидкість виконання роботи. Ми це пам'ятаємо. Застосуємо енергію ось цю формулу. Оскільки у нас довжина хвилі, а не частота, перетворимо частоту на довжину хвилі математично. Оскільки е, потужність е, створюється деякою кількістю квантів, то ми вважаємо, що це потужність одного кванту, а загальна потужність, яка нам надана, буде визначатися ось так. Повторимо ще раз ці викладки. Звідці знайдемо кількість фотонів. Математичними перетвореннями. Перевіримо одиниці вимірювання. Потужність вати. Довжина хвилі: метри, час секунди. Стала планка джоль на секунду, швидкість метри на секунду. Ват – джоуль на секунду, метри на секунду, джоль на секунду і метри на секунду. Як бачимо, всі одиниці вимірювання скорочуються, так, в принципі, і має бути. Спробуємо обрахувати 3,3 на 10 мінус 18, 600. Представка нано це 10 мінус 9, ми пам'ятаємо. Одна секунда. Ділити на 63 мінус 34 та на швидкість світла. Швидкість світла це універсальна константа, яку ми пам'ятаємо. 3 на 10 в восьмо степені. Звернемо увагу, що при наближених обрахунках обрані досить зручні числа, і ми можемо побачити, що в результаті математичного скорочення у нас буде 10. Виявляється, що для створення зорового відчуття нам достатньо всього-навсього 10 квантів світла. Жовтого кольору. Отже, ми з вами почали вивчати дуже важливу тему це квантова фізика. Наступні уроки будуть поглиблювати наші знання з цього питання. А для закріплення цієї теми можна відповідно до ваших підручників подивитися на параграфи. Тут виписані окремо підручники, стандарт, профіль, рівень. І спробувати розв'язати номери завдань, які співпадають з відповідними підручниками. До нових зустрічей!